Сума становитиме 1859 гривень, а до 18 – 2318. Відповідні зміни передбачені і для опікунів. Їм виплати становитимуть понад 4,5 тисячі на малечу та майже 6 тисяч для старших. Отримають більше коштів і на дітей з інвалідністю – понад 6 тисяч до 6 років і майже 8 до 18. Своє підвищення побачать і пенсіонери. Мінімальна пенсія зростає на 74 гривні. Також збільшать і надбавки за стаж. Щомісячна доплата чоловікам, які мають понад 35 років, 30 – достатньо для жінок. Йдеться про 1% мінімальної пенсії за кожен податковий рік. Борис Кушнірук, економічний експерт, з нами на зв'язку. Пане Борисе, раді вас бачити. Доброго дня і доброго здоров'я зичимо. Вітаю. Так, насамперед, дякую, що доєдналися. Навряд чи тут доречно говорити про те, що економіка почала краще працювати, держава почала більше заробляти, і таким чином відбуваються ось ці соціальні підвищення. Вони заплановані двічі на рік, так? І якщо я не помиляюсь, то вони прив'язані до інфляційних процесів, які є в нашій державі. Звичайно, якщо подивитися, що загалом зростання не передвищує 100 гривень, говорити про досить серйозні якісь доплати в соціальній сфері тут взагалі недоречно. Чому саме такі цифри маємо, пане Борисе, поясніть? І безпосередньо інфляційні процеси, які